Тоді починаємо. Перша година в Торонті, восьма в Києві, але ж то байдуже. Визначайте самі, яка година у вас. Добрий день або вечір. Мене звати Олександра Вербух, і я дуже радий розпочати відкрити цей перший поетичний онлайн-фестиваль, у якого немає ані географічної локації, ані часу. І якщо говорити термінами Бенедикта Андерсена, то сьогоднішня зустріч, вона нібито матеріалізує таку уявлену спільноту, що цікавиться будь-коли українською поезією. І у цьому розумінні ми втілюємо таку постмодерністську ідею про перевагу віртуального та гіперреального. Отже, як кажуть, не було б щастя, та нещастя помогло. Нові трагічні умови життя уможливили цю міжконтинентальну зустріч. Сподіваюся, що трагедія минує, а нові набуті цим досвідом уміння, вони нададуть нам навики для таких нових подій. Трохи деталі щодо серії цих поетичних читань та щодо сьогоднішнього вечора. Кожна зустріч проходить у цьому форматі. Вона транслюватиметься паралельно та записуватиметься також. Транслюватиметься на Фейсбуці та відео будуть, я записую всі відео, і після того ми завантажимо їх на сайт Торонського університету, або, тобто це буде онлайн доступно, хто не зможе побачити, хто не зможе послухати, все буде доступно після того, всі поети погодилися, і я дуже вдячний за це. Я також хочу висловити безмежну подяку Канадському інституту українських студій, який підтримав цю ідею, фінансово можливив її втілення у віртуальну реальність. І ось біля мене поруч, знов-таки віртуально, директор програми імені Данила Усараспрука з української літератури Канадського інституту українських студій, професор україністики Торонського університету, редактор літературного часопису перекладів Ukrainian Literature та людина, яка невтомно досліджує та розповсюджує українську літературу, людина, яка завдяки якій як цей фестиваль, так і численна кількість щорічних подій, присвячені українській літературі та культурі, втілюються у життя. Пане Максим Тарнавський, якого я радо запрошую на вступне слово, будь ласка. Добрий день вам, якщо ви в Торонто, доброго вечора, якщо ви в Україні. Як сказав Олександр, мене звати Максим Тарнавський. І я хочу згори признатися, що я віршів не пишу, але очолюю програму з української літератури імені Данила Гусара-Струка при Канадському інституті українських студій, що є частиною Альбертського університету. То все завжди треба так сказати, інакше нас викинуть із Альбертського університету. Програма Струка існує вже понад 20 років. Створена вона після несподіваної смерті мого колеги тут в Торонському університеті Данила Струка, який так і писав вірші, але головно дуже любив поезію. Програма наша користає із фондів, зложених друзями покійного Данила, а головно його дружиною Оксаною Пясецькою Струк, яка, бачу, є з нами тут на передачі. Ми їй і всім жертводавцям дуже вдячні за їхню фінансову підтримку. Програма імені Струка має ціль поширювати знання і вивчення української літератури, особливо між англомовними читачами Північної Америки. В рамках її діяльності ми здійснювали виступи різних письменників з України по всій Канаді, представляли нові наукові видання, підтримували переклади,
і особливо провадили щорічну англомовну лекцію на тему з української літератури. Архів цих лекцій знайдете на нашому веб-сайті. Цього року, на жаль, через пандемію лекція не відбулася. Надіємося на можливість відновити цю традицію в наступному році. Але в міжчасі я дуже радий, що звернувся до мене Олександр Авербух із пропозицією провести цей поетичний фестивал онлайн. Чудова ідея. Я радий, що програма «Струка» може підтримати таку ініціативу і що ми всі можемо з того скористати. Отже, не буду далі вас заговорювати прозаїчними деталями. Послухаймо поезії. Слово за вами, Олександр. Дуже дякую. Тоді, знову я повертаюся до процедуральної частини. У нас є сьогодні дві поетки зі Львову. Кожна матиме приблизно півгодини, 25 хвилин часу, щоб читати будь-що з їхньої творчості. І я думаю, що ми почнемо з Мар'яни Кіяновської. І я не хочу зачитувати біографічні деталі або список нагород Мар'яни. Якщо потребуєте, підіть на Вікіпедію та знайдете все. Мар'яна – поетка, яка дивує різноманітністю неперевершено опрацьованих технік, як формальних, так і концептуальних. І коли я читаю збірку за збіркою Мар'яни, а це особливо відчувається при перекладі, коли я перекладаю вірші з різних книжок Кіяновської, я відчуваю, як коло можливостей сприймати світ, відчувати його, бачити його очами іншого шириться. І це не тільки насолода естетична, а й таке корисне навмисне ускладнення сприйняття реальності, ускладнення у позитивному, навіть просвітницькому розумінні, бачити і чути через іншого завдяки іншому, всупереч іншому і собі. І така хоральна поетика Кіяновської, вона нібито будить сплячі голоси в нас самих, голоси, якими ми пишаємося або іноді яких ми, може, соромимося. І поезія у цих випадках, мені здається, постає такою насиченою мовою усвідомлення. Будь ласка, Мар'яна. Дуже дякую. Я не знаю, чи мене видно. Вас видно і чути. Видно, так, добре. Я вітаю всіх. Я дуже тішуся бути зі всіма вами. Я дуже вдячна людям, які люблять поезію і які дають можливість поезії звучати без меж. Я зараз прочитаю кілька віршів, які, серед яких є трошки давніші і достатньо нові, не публіковані в книжках. Я спробувала скомпонувати такий більш-менш цілісний цикл. І я хочу відразу вибачитися перед людьми, які, можливо, очікували, що я буду читати з книжки «Бабин Яр» голосами, справді, тому що мені дуже важко ці вірші читати. Я, ця книжка є в відкритому доступі на сайті видавництва «Дух і літера», і є записані ці тексти в звучанні на кількох читаннях. І, власне, зараз я буду читати інші тексти. Іноді довідуюся передостанні новини, позбувшись досвіду, довідуюся передостанні новини, які не залежать від мене, які взагалі не залежать, які не належать нікому, лежать перед очима. Якщо ти мені не віриш, якщо ти не бачиш листя, кольору того меду, кольору того і того тіла, тіла твого і мого, якщо ти не бачиш листя, значить, іще не осінь, значить, іще не страшно в тебе на грудях спати, значить, іще можливо. А іноді заплющую очі, вогонь задуваю, дихаю рівно і тихо дихаю, заплющивши очі, позбувшись досвіду, який не залежить від мене, який взагалі не залежить, який не належить тобі ні тоді, ні іноді, потаємний, здобутий. І тоді приходить і сниться
Вибігаю на берег моря, з того боку чи того, чи того краю, того чи того тіла. Тіла твого і мого немає ніде, ні поруч, ні пошепки, ні звідки. Я уві сні зумію бути хвилею, бути хвилею, бути тут і тепер, бути, ковзати, умираючи, відбуватися, поглинаючи, захлинаючись, хвилею бути, без повторення, без досвіду, який не залежить від хвилі, який взагалі не залежить, який її переповнює, висушує, перебуває, перебиває, осущує, розполовинює, сіллю лишається потом, потім смаком молекули крові мене минає. Значить, іще можливо в тебе на грудях спати. Значить, іще не осінь. Значить, іще не осінь. Два вірші з Пресвятою Мілошеві. Якби місто, звідки все починалося, було тільки містом. Місцем, а не місцем на карті. Несотною фотографії з обличчями і без, якби вітер і сніг. Якби маслини й цитрини, якби кава й вино, якби все, що всередині кожної з книг, не залишало плям, наприклад, на шкірі або на бруківці, наприклад, як тінь. Якби минуле було тільки минулим, або не тільки минулим, не тільки. Поет міг би бути тільки поетом, або не тільки поетом, не тільки. Сходить і заходить, сходить і заходить, сходить і заходить, і так весь час. Смерть, як сонце, у віршах і поза ними. А розуму птах не в гнізді і не в клітці, не в вусі, не в оці і не в руці, а десь посередині, дуже. Ходить і ходить, не може літати, встає і сідає, і так весь час. Для Беки Куркулі. У горах Бог має для тебе усе, крім хліба. Навіть мед і навіть вино. Навіть небо, в яке ти заходиш щоразу, коли прокидаєшся і засинаєш. Навіть море. Море таке. Дивне і тихе, з овечками на дні, каменями, людьми, і з хатинами, і всім, що в хатинах, з кратерами вулканів, обвуглених у зіницях очей, леза вогнисті, що покладені у поперек обріїв, найліпшими звоїв, найліпшими, але мертвими, а декотрими і все ще живими. І ніби кажуть, буде день, він почнеться завтра чи може за мить. Буде день, будуть голі, нічим не прикриті звивини простору, що зненацька щезає. Ти просто мені повір, є звірі безлапі, є блискавки із сумними очима, є жінки у сукнях запаволочених і ножі крижані. Дерева настинне, наче старі сувої, не прочитані, тому вони не горять. На дні моря, у своїй наготі, ніби камені, вони піднімаються схилами вище і вище, зупиняються над проваллями і зникають. Або не так. Хто не жив, не засне, не вмре, не воскресне, і ні пташка небесна, ні дзеркало. А тому ти просто прокинься, поглянь. У горах Бог має для тебе усе, крім хліба, навіть мед і навіть вино. Антропоморфна я вигідно відрізняюся від неантропоморфної. Кажу до неї, ходи, а вона кимвалами мідними із садними і синцями, оглушливо по бруківці, одночасно їде, тече, біжить, іде. Але часом шепоче і забуває. Вона піднімається вгори так високо і наївно, як йдуть до ліжка, не спати і навіть не дихати, а зустрічати богів і сонце, і дощ золотий у темряві усередині себе. Звичне життя. Життя, доки я шукаю ключі, розпаковую, розпорошую лабіринти. Вона піднімається в піднебесся, в неї грифони, херовими, вогонь. А я ніхто, я лише Немезіда Шарутка. Як лебідь, і тиха. А коли я говорю до неї, кличу її, вона дивується, дивиться і радіє, бо ніхто тільки я, і крім мене зовсім ніхто не зове її на ім'я, не вколисує, не валує. Майже звикнувши до тепла, ця вона, херовим
і мати п'яти утеклих, витинає себе у стіні. Я кажу їй: сама Серафими, риба і зграя. І тоді промовлю до неї: ходи, кажу, писатимуть цього вірша, доки ти будеш бігти і йти, і не вмреш, віддасися і не заплачеш. У цьому світі все було так, що гора зустрічалася з горою майже як люди. Посипали голови попелом або досвітньою загравою чи снігом, і по колу бігли сонце, рисі, вовки, ведмеді, літали дракони, і як горе вони любилися, парувалися, видихаючи світло та пасунка мов. І тоді я нарешті до них підходила, коли я нарешті проскакувала між ними. Ті пасунка, немов повутиння, налипали, вбивали, пропалювали. Я сміялась, добре тямлячи, що все, що я можу, це померти, рятуючи найостанніший світ, або не вмерти і не воскреснути, не перенародитися, не згоріти, а постати горою в лоні гори, випликати і більше ніколи не плакати. Хай суще усе заговорить, нехай заспіває і засурмить, перелється з зіниці в кров. Маленька гора приходить до мене на лоно. Після війни єдина вціліла. Пощастило, забігла далеко в ліс, голову накрила руками. Того дня було так. Пастух прийшов до гори, спинився сам коло тої самої скроні, коло того вуха і коло того горла, на початку струмка. А пастух – це людина зі зброєю. А опришок – це пастух без овець. Добрий пастирю, пастирю добрий. І було так, що лишилася тільки зброя. Тільки зброя, серце, земля, добрий пастирю. Добрий пастирю, єдиний на всіх. Коли опритомнів, із грудей його дерево проросло. Пташка вилетіла з дупла. Боса, просто волоса. І хтось її вбив. Маленька гора, превелике горе. Серце щоразу вертається з місця на місце, від дверей і до сну. Прокидається тим, без чого не може жити, обрієм, краєм часу всередині. Після майбутнього у власному просторі, рух яблука, із якого не видно ні дерева, ні мене, знаю, що яблуко тільки тому, що світло, пляма на негативі майже кругла, майже жива. Добрий секс – це просто твоя робота. Краще бути дружиною Лота, а не дочкою. Цей синець за тиждень позеленіє. Фотосинтез – це коли біль береться з нічого. Жінка – одна із важливих джерел білка. Дім, де я побачила перші сни, розсмоктується, як гематома. Чорна на шиї, зелена на язику, біла на оці. Не більма, а страх. Не ненавиджу. Просто навчилася не думати, не пам'ятати. Як не думаю, не пам'ятаю про м'ясо криваве під шкірою взагалі. Не ненавиджу. Не заперечую. Не забуду, не забуду. Вмираю, вмираю. Це вона там мене була, убивала. Була, убивала, любила, била. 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 Повторюю, повторюю, тут, до клена, клину і кричу, тут, до липи, схлипую, стою на даху дев'ятиповерхівки і думаю: Боже, не долечу, забери, Господи, сльози, хай бачу, і, Боже, хай вибачу тому дому, де я кричала, де мої перші сни, смерть, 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 смерть мою, не розсмоктану, не гематому. Тому що тому. Зараз. Зараз. Тато вмер.
Я стала дуже дитиною. Плачу сама замість себе. Сміюся сама замість себе. Їм сама замість себе. Сплю сама замість себе. Говорю сама до себе. Бавлюся, гину, говорю. Тепер треба з цим жити. Ну, а він мені каже, що ж, я як є, добре, що ти вже можеш рости. Коли серце і просто так, трохи на виріст, стаються видих і вдих, видих і вдих. Я не хотіла знати, як дихати. Знати хотіла, а дихати ні. Це повітря сильніше за мене. Старість насувається, коли читаю новини. Усі чотири конфорки – це нонконформізм, а тільки одна означає, що передумала. Тому буде липовий чай і розмова з невидимим, який знає, де я живу, та не кличе до себе і не приходить. А автодеструкція вона не тому, що немає, а що маю, те не моє. І не тому, що шия не така, як була, або руки чи груди. І не тому, що в далекому квітнику на околиці міста чотири кулі, мабуть, між брунатними чорнобривцями, а тому, що немає снів, кожен крик на сходах насправді. Щоночі спускаюся у під'їзд, чи навпаки піднімаюся аж до неба і запитую в кожного, і з кожним із них говорю: «Та Лесику, синку, не плач, мама повернеться, це не її долоня, лежала там коло тебе, вона до тебе летіла, летіла і вознеслась, а ти пішки пішов до неї ще й пішечки, і так лебедів, Івасику, лебедів, що я серед білого дня не впізнала тебе і собі не повірила, але наче у яму впала в твоє ячання. Семиліточко, донечко, яка ще в старому домі в підвалі мені знайшлась, з закривавленими ногами і з піском та щебенем у волоссі, а я притулила тебе до серця, сама питала і сама відказувала. Птиця не перелетіла, кінь не перебіг, якими ж ти слізьми, доню, плакала, доки осліпла. Що за місто? То вироблені спалені води, пожаті й помолочені за одну лише ніч. Я тоді не вміла тебе поховати, бо кулі, міни і 7 чаш Божого гніву. Тому ти спала в моєму ліжку, а я не спала, бо не могла ані їсти, ні пити, ні дихати, ні сидіти, ані стояти. Тільки зникала, семиліточко, донечко, вся зникала і ніщо тіла, вимовляючи слова, в найтемнішій темряві голови світила себе для себе. Для тебе, скіпку глухої ночі. А тоді він явився, і ти встала, дівчина, і пішла. Семиліточко, донечко, безшелесно, не озираючись. Безшелесно, не озираючись, наливаю 4 білі горнятка чаю. Безшелесно п'ємо його. Тільки я слухаю і говорю. Це вірш, який одночасно входить і в книжку моїх донецьких віршів і книжку «Бабин Яр голосами». І зараз ще один вірш з книжки, власне, пов'язаний з окупацією Донбасу. Документую. День перший в евакуації. Голоду письма не можу уникнути. Боговіння, орогенез, війна, стан за значенням ороговіти. Навіювання, благоговіння, хлопчик, який зумів з'їсти стільки морозива, поламати стільки дерев, підбити стільки бронювиків, має ще трохи часу. За правилами іносказань, день другий в евакуації моє тіло перестало рости, але серце ще тепле калатає, чай остиглий без цукру, облога водою тверді. Ошолодивлене небо з вікна третього дня десь є сонце, а гради – це були такі самосійки, жару і морозу стійкі. День четвертий сьогодні, думаю, як воно, коли уночі вогні, кулі трасуючи Другої світової, і де їх діти. Мацерація руйнування клітин. День п'ятий – риба і птиця. На базарі піду і куплю собі, я думаю, час і до часу. Розглядаю в дзеркалі зуби. Білі свої списала, той і не той папір, ясно закровоточили, втомлена 6-го дня перенародження, перетворення.
Собака, який підірвався на розтяжці, став мізинцем, зламаним і болить. Не можу далі. Усе повторення, усе вмирання про себе, людське. Сьомий день, згідно з написаним. І останні два вірші, які я зараз прочитаю, це мене найближчим часом виходить у видавництві «Дух і літера» книжка, яка буде називатися «Живі перетворення». Власне, з неї ці два вірші. Я скрізь і вся, ніде мене нема. Є криптопам'ять у її триванні, тому що світло в часі то пітьма, і в серці розриваються останні сонця світів на денці, на краю, бо лиш вони є мірою весіллю. Лечу аж так, що зникнувши, стаю сльозою Бога і її насіллю, і тесані не стеляться столи. І замере хатіння не сказавши, проходжу перетворення, коли ас, мох і знах найменшують назавше. Смерть лягає мені на груди, більше в світі мене не буде, а як буду, то вже не тою, бо під небом ще мить постою, коло вишні, що буйно квітне, увіллюся в своє засвітне, коло яблуні чи яблоні, мить погрію живі долоні, а тоді ще і ще до того запитаю про радість Богу, запитавши, мовчати буду, щоб істяти із вуст полуду, і воістину запитаю, щоб відкрити себе для раю, щоб відкрити себе в дорогу тільки в радості, тільки Богу. Буду в Бога про світ просити, щоб йняв нас усіх простити. У молитву іду по скроні, обпікаю об світ долоні. І немає нічого біля, тільки віра і божевілля. І нічого немає потім, ані пам'яті, ані плоті. Тільки світлість за гранню тіла, майже досвідна, майже біла. І немає ні сну, ні речі, окрім ясності в порожнечі, окрім слова, яким питаю, окрім світла, яким світаю. Добрий Боже, прийми урану, в безнастанності безнастанно, хай любов'ю любов примножу, тільки це я насправді можу. Хай щоразу любов радію, тільки це я насправді вмію. У молитву іду по скроні, обпікаю об цвіт долоні. Дякую дуже. Дуже дякую, Мар'яно. Хочу додати, що питання ми залишаємо на після. Тоді ми переходимо до Галини Крук. І якщо мені треба було одному о декількох реченнях писати поетику Галини Крук, як я її сприймаю, то я б сказав, що це така поетика стислої, насиченої відвертості. І медитативний, майже силабічний речитатив і така барокова строкатість поєднуються з почуттям приватного людського досвіду. І це вселяє велич кожному моментові життя. Жінка, теоргиня у поезіях Крук переосмислює стереотипну мову для опису жіночності – слабкої, терплячої, переможеної, залежної від чоловіка та маскулінного Бога. І кожним віршем вона підважує та змінює це уявлення про силу і владу, про ієрархію відчуттів та відчуваючих. Будь ласка, Галина. Я дуже дякую за таке містке представлення. Я почитаю трохи теж нових, переважно віршів, лише кілька з попередньої книжки «Доросла». І я справді дуже тішуся, що є така нагода, попри оцю відстань, почитати і прозвучати поезії. Дякую за запрошення до цього цікавого проєкту. І, напевно, я дійсно на підтвердження почну з віршів цієї попередньої книжки.
саме таких. Сумний святий вечір. Посадила під дерево сина, будую сину дім, поки малий, поки ще не наламав дрів. Ось воно наше родинне вогнище. Я так втомилася підкидати у нього хмиз. Ось воно, наше мовчання золото. Бери скільки хочеш, мені для тебе нічого не жаль. Я зготувала усе, що вміла. 12 страв, хліба і води. Ці порожні місця за столом називаються сину дім. Цю колядку не вміє співати ніхто з нас обох. Не починай. Цій молитві немає слів. Просто кожен мовчить про своє. Хочу повернути комусь ребро, а у всіх є. З тобою завжди хочеться більше, ніж дозволяє тіло. Сідаючи, сонце видовжує наші тіні, накладає їх одна на одну, змішує в одне ціле, і годі вже зрозуміти, де закінчується моє, а де починається те, що є тобою. Допускаючи ближче, ніж можна, допускаю, що світ триватиме вічно. Любити – це бути трохи не в собі, ходити самим краєм себе, відкраювати себе лезом оками, не боятися падіння. Бачиш, любове, я не тримаюся, я відпускаю руки у повітрі. Так багато душ, що навіть яблуку ніде пасти. Тепер із нових, яких ще нема в книжках, із циклу «Інші». Найгірше у його житті починається зі слів «Нам треба серйозно поговорити». Так ніби поговорити – це вийти на незнайомій зупинці, стояти і роззиратися довкола, не знати, як повернутися додому. «Не звикай до мене, я смертна». Каже вона і відвертається. Руки її складені на животі, щоб стримати одна одну від руху. Не гладити по голові, не обіймати. Очі її колючі, як два їжаки, випадково вихоплені з темряви тонким лезом ліхтарика. Не звикає до мене, сину. Я не буду тут завжди. Картата скатертина рятує. Можна водити очима з одної клітинки в іншу. Вздовж одної лінії прямої, зрозумілої, яка починається ось тут і ось там закінчується, біля її грудей, висохлих, запалих, незнайомих. Хто ти, мамо? Я вперше тебе бачу. Я тебе зовсім не знаю. Не збагну, як я народився із тебе. Навіщо я народився із тебе? Я не хотів, вибач, я не хотів. Я не хотів, я більше не буду. Бути інакше. Люди у нас хороші, коли захочуть. Можна собі сховатися в Божому домі, розпізнавати у плямах на стінах, як в тесті Рошаха, хто ми сьогодні, питав тебе лікар. Час, кажуть, лікує, не всім помагає, мам немає, тата немає. Як далеко людина може зайти іншим шляхом? Периферія свідомості, є хтось удома, запитую, мене нікого. Я сам удома, я сам собі дім, я ношу все своє зі собою.
Полізу на коліщатах, батьків наручний годинник, мамин начільний хрестик, пренатальний досвід, історичні травми, генетичні збої. Люди у нас хороші, а бути інакшим погано. Бути інакшим навіть гірше, ніж бути поганим. Будьмо як діти, каже священник на службі. І від того одного, який завжди радісно відповідає «будьмо», усі відступаються, часом виводять, іноді розпинають. Матеріальне. Крутиться у голові вірш, як кіт за своїм хвостом. І я вже не знаю, кого з них ловити, вірш чи кота, чи хвоста. Матеріальне відволікає. Вірш матеріалізується завжди трохи не такий, як думається. Завжди трохи спотворений. Так ніби було замало матерії. І довелося зробити мені. Дощі ростуть косо, мов у прописі першокласниця невміло обводжу твої губи, а пальці опираються плавності описів, не вміють дати собі раду з формою. Повторюй за мною по складах, кажеш. Губи, повторюю, губи. Така розгублена, кажеш, ніби вперше. Вдруге, але хто б то зізнавався? Такий дуже родинний вірш. Мама ліпить вареники, доки надходить зима. Сніг за шибою сіється борошном, в це добра мама моя вибиває яйце. В небі сонця жовток магазинний, блідий, довга цівка води. Мама тісто замішує, білим притрушує парк, наче солі на кінчику ложки думок про усіх нас. Чи кожен із нас у теплі чи здоровий, наскільки великі малі. Мама робить катульки, мов сніжки кладе на стільницю, розкачує тонко навхрест. Поміж тим сніг все йде від вікна аж до свят. Буде гарно і біло, коли всі прийдуть. Всі голодні, померзлі, такі говірки. Мама любить усіх годувати смачним. Пальці чітко заліплюють тісто, думки перестрибують з ложки на стіл, на вікно, на дорогу під вікнами. Або на рік уперед, або навіть на 20, або на якось непомітно минуле життя. Грудку масла, що тане в домашній теплі. Хай на всі поприходять, великі й малі. Мама ліпить вареники. Мама – це я. Прищепки горобців на мотузку. Ніхто не хоче чистити луску. Давай, без риби. Неділя, ранок. Сонце мастихін кладе на економно світлий тінь. Лиши, не змішуй. Між праведним і грішним філігрань тонкої павутини. Пил, грань, вікно наростіш. Пустити духу музики, війти в складне піке святої простоти, сухенове. Завжди було тривожно, що якось ти підійдеш заблизько і когось із нас не стане. Сто кінських сил пустилося у чвал, так як ніхто ніколи не кохав. Очах зелений. Стою,
до шиби холоджу чоло. А може тут нікого й не було побіля мене? Лемківський. Як би слова, як би ти не сумнівався в них, відстань поміж нами зажила, наче рана. Наближання близна стягує потворно краєвид, край, в якому в жодному з повторів нас не буде більше, тільки гори, зі знайомим голосом проваль, зі стрімкими піками екстремів, із хрестом церковці між грудей. Якби я не думала, що кремні, якби ти не сходив до людей, як би ми жили у тій зимарці, в арці лісу, в решеті небес, де серця нам билися, як пугарці, доки не побились на нівець. Ти, любов, затягуєш, як ногу, зависоку над життя своє, із торчма зриваєшся в синкопу, духу не стає. Так. Таке апокаліптичне. І сказав він собаці, бери сліди, пішли. І собака взяв слід. І вздовж дороги не один трусився, і блід верболозу пущі з листом на вигляд. І була пустота така, що на сотні миль не зустрінеш живої душі, тільки мертвяки. І сказав собака йому, оближ, я побачив світ не таким, щоб бути прирученим, не таким. А на третій день наздогнали вони когось, хто складався увесь зі склипу відових волось, із тонких рис ненароджених голосів, кожен з яких надщербився чи просів, і вилизав пес руки їм, скаволів, ласки чекав, ой, в руках. І було серед них дитя, пискляве, мале, що трималось за пса, турилось, благало, приручи мене. Дай мені часу до осені, дай мені слів, щоб описати усе, чого більше ніде, щоб передати, як меду цій міді лісів, цю нашу дзвінкість розмови і гул голосів, цю нашу ніжність, назбирану в сизій росі, наче бруслину прогірку від довгих розлук. Дай глибини чи заглибини пити із рук воду живу, воду, що не кровоточить, прозору, як скло, після якої усе забувається, щоб не було, що витікає з ока небесного в око земне, що наче ягоди в лісі збирає докупи тебе і мене, по крапелині руді, недоспілі, терпкі, часі займистові, мертвими, як сухості. Вікно можливостей. Що ж це за світ такий, де кожен може видавати себе за когось іншого, назватися чужим іменем, вести інстаграм щасливої людини, успішної жінки, яка все встигає, або ніколи не повертається з екзотичних країн, не ходить до праці, не робить нічого важкого, нічого важливого, крім себе самого. Що ж це за світ такий, де нас вчить жити кожен, кому вдалося сьогодні вийти сухим з води, опинитися в потрібному місці, обігнати тебе на повороті, доки ти поступався місцем, давав дорогу слабшому? І хто з нас тепер слабак під моргою хитрий? Що ж це за світ такий,
де ніхто ніколи не знає, що з ним трапиться завтра, де ніяке знання не дає гарантії, що воно навіщось потрібне, де кожна потреба така ж тимчасова, як і все решта. У напівпорожньому останньому трамваї троє підпилих чоловіків під 30 обговорюють новину, що в місті відкрилося ще одне вікно життя. Один каже: «Бог поміч малоліткам, хоч вони й дури». Другий заперечує: «Всі ми діти Господні, навіть такі придурки, як ти, Вася». Третій хоче вийти на наступні. «Пацани, не списуйте все на Бога. Одне із них точно моє. Треба вернутися, забрати». Ті не пускають, виривається, плаче. Коли відчиняються одразу всі двері, значить, це кінцева, виходьте, люди. І ти виходь, що завтра забудеш про свої п'яні пориви. І я виходжу, що світ мене не хоче більше ловити. Як я не піддаюся? Як я не піддаюся? Одного літа, коли мій тато був іще молодим, а його брат на 2 роки молодшим, то моя баба, їхня мама, не хотіла відпускати їх на рибу самих, щоб не нуркували і не потопилися. Я запропонувала, що піду з ними і буду приглядати за ними. У тата мого не було сина, і в його брата тоді ще теж не було сина. Я мусила, не було іншого шансу. Галі буде нудно, вона захоче їсти, спати і додому, заперечував тато. Галя буде лізти в воду і відволікати нас від риби, додавав татів брат на 2 роки молодший. Галя буде носити за вами полотняну торбину з рибою, правда, дитинко? Хопилася за ідею баба. Носити торбину – це було відповідально. Той, хто носить торбину, не канючить, не хоче додому, не проситься на руки, не марудить. Спати. І коли вони мене несли мокру і сонну назад у великій трикутній сітці, і коли щука, яку я не втримала в руках і випустила в річку, з кожним кроком додому ставала все більшою і більшою, і жодна торбина не могла б уже її вмістити, і коли швидка течія відносила нашу полотняну торбину у напрямку Балтійського моря, я думала, що якщо мені ще колись трапиться така нагода, і хтось із дорослих візьме мене на рибу, навіть попри сьогоднішню невдачу, якщо мені пощастить упіймати таку маленьку справжню золоту рибку, я знаю, що я в неї попрошу. Я точно знаю, що я в неї попрошу. Я в неї попрошу пробачення. ПТСР – посттравматичний синдром. Чужий, як куля в тілі, сидить, курить, не дивиться, не запитує, коли повернешся. Дорога від дому прострілюється, дорога додому взагалі не існує. Виснував собі неможливість відступу, захисну павутину. Обґрунтував, довів до самого серця іголку, а вона соснова, пахне домом, нагадує. Вихід із цього світу виявляється ще вужче, як вхід. Міг би сказати: ходи сюди, жінко, нікуди тебе не відпущу, двоє це достатньо для початку світу. Міг би сказати: ходімо, жінко, будемо прориватися разом. Каже: іди собі, жінко, доки тиша. У мені не лишилося нічого живого, крім тебе. Ти прислухаєшся до мене так, ніби я говорю дуже непереконливо,
Затинаюся, плутаюся в словах, як у надто довгі спідниці шиті на виріз. Там, звідки ми з тобою, довгі спідниці були хіба що в захожих ромах. Що вони там ховають, думали ми, під тими спідницями? Дітей, свої пожитки, крадені речі, навіщо їм такі довгі спідниці? Ти прислухаєшся до мене так, ніби я пропоную щось надто крамольне. Я відволікаю її, а ти зазираєш. Може, знайдемо там те, що пропало, і нас не будуть сварити, нашу рибу курку, бабину хустину в конюшині, дідову мантачку, сусідських кошенят, всі наші дитячі згуби. Я показую їй руку, щоб вона сказала, що мене чекає далі. Я зашита великою циганською голкою страху, як бабин напірник. В мені стільки дрібного лоскітливого пуху. Я все життя шукаю, хто випустить його назовні. Ти знайдеш його, каже Ромка, але ти не будеш йому вдячним. Що ти побачив під її спідницями, допитуюся в нього. Не зізнається. Мала ще, каже, дивиться з-під лоба. Гладить в кишені свій цезор. Чоловік у півоннях. У головах важких його півонній гуде думок натруджена бджола. Так люди після денних перегонів виходять із розпечених вагонів, а під ногами вечора зола. І хочеться розкошлену велику рожеву голову покласти на плече собі. Мов Бог придумав чоловіка лише на це. Смерть ловить людину на слові, на півслові, на першому, на останньому, на слизькому, на гарячому, на ходу, на люту, на півдорозі, на гачок, на мушку. На живця дивується, як легко людина ловиться. Щоразу повне це бро. Як пережити це бро? Мої імена. Наша баба Катерина мала феноменальну пам'ять. Коли кликала мене малу, мусила згадати – всі імена по черзі, рідних і перших стрієчних, і других, і третіх, їхніх дітей, внуків і правнуків, і вуйні, і стрийні, і тих, що на дальньому кутку, і тих, що поїхали до Америки, між першою і другою, і тих, що писали, і тих, від яких не було жодної звістки, і тих, кого вивезли, і тих, хто невідомо де поховані, і того, кого назвали як батька, щоб пам'ятати, і того, кого кликали по-інакшому, ніж хрестили, щоб обдурити смерть, і того, хто так і не мав імені, всіх і кожного, перш ніж згадати, як я називаюся. Грицю і Васю Насте Степане, Олю Гантоне Марійко Ганю Миколу Лесю, Теклю Луцю Славку Маросю Парашко Яцьку Василю. І так по другому і по третьому колу, пескливо і суворо, протяжно, на розпів, щоб аж чути було на дорогу під лісом. Хто нас тепер збере до купи? Хто нас всіх перекличе, баби? Коли дітей у родині менше, ніж імен за душею. І, напевно, буду завершувати кількома віршами. У домі цьому ще тепле тіло вірша висить на цвяшку буденності, зачеплене, заживе, як докір, як доказ, що я тут була
І ти тут був. І між нами було щось нестримне, як подих. Непевне, як поцілунок, неважливо нікому, крім нас. Люблю в тобі можливість, якою ми не скористалися. Дорогою, якою могли піти, але не пішли. Вибір, якого не зробили, щоб отримати все відразу. Замість чогось одного. Захлані. Часом вірш стає домом, який зводиш за краєм прірви, виключно з потреби спростувати реальність. Стояла така спека, що навіть прохолодність у стосунках була як благо. Перш ніж відійти, літо вичавлювало з нас останні соки, переплавляло в щось інше, не обов'язково краще. Це тіло не викликає в мене більше довіри, але ніхто мені його не замінить, тіло як тіло. Іноді світ обмежується крисами капелюха від сонця, западиною між грудей, колінами на горизонті. Я тебе не бачу, тіло моє, я фокусуюся далі, де лінія моря ледь заламується по краях, як закопилені губи, нагадують, що земля кругла. Є речі, в які треба вірити, навіть якщо сам не досвідчиш. Фізика твердого і порожнистого тіла, механіка внутрішнього руху вгору, оптика просвітлення. Ще жодного літа ми не прочитали усього списку літератури, завжди щось виявляється зайвим, застарілим, не смакує. Останній цвіркун літа знаходить у мені першу глибоку зморшку. І там залягає назавжди, високочастотним звуком, від якого не мати сховатись. Тіло, моя люба, ми пройшли критичну точку, ми рухаємося в напрямку щораз більшого дискомфорту. Безглузде диско на пляжі, набридливі крики чужих дітей, колючий пісок під купальником. Море б'ється об заклад, що ми більше не повернемося сюди ніколи такими самими. Ніколи такими самими. Так. Напевно, на цьому я завершу. Дякую. Дякую дуже, Галино. Тоді зараз ми переходимо до частини питань. Якщо у вас є питання, я хочу попросити, тобто у вас є дві опції, або писати в чаті ваше питання будь-якою мовою, англійською або українською, або якщо ви хочете запитати live, то якщо можна, увімкніть вашу камеру, щоб вас було, щоб ми вас бачили. Окей, це не питання. Вам дякую за це читання. Якщо поки немає питань, то і у мене є питання. До Галини, якщо можна. Збірка «Доросла» вийшла після майже 6-7-річної перерви, так? І мені цікаво, не причина перерви, а, власне, усвідомлення моменту, що збірка готова, закінчена, що її вже можна друкувати. Як це усвідомлення відбувається? І в додаток до цього питання, чи в продовження, чи ви поетка, яка пише циклами, збірками, чи кожен вірш для вас – це окремий, відокремлений досвід? Дякую за питання. Насправді, в мене якраз остання книжка вийшла досить швидко після попереднього, бо в мене між всіма книжками 8 років
різниці. Тобто я видаю кожну наступну книжку через 8 років, але остання був дуже насичений час, і «Доросла» вийшла через 4 роки, бо це був якраз, це були вірші за час Майдану, початку війни, і цього всього досвіду, який там «Доросла» в тому сенсі того досвіду, який ми переживали за ті роки. І як відбувається насправді, в мене книжка пишеться, кожен вірш пишеться окремо з того, що я переживаю, як я переживаю реальність, як я її осмислюю. Але потім я якось відчуваю раптом в якийсь момент, я відчуваю, що книжка дописалася. І тоді виходить, я її все-таки об'єдную. Це не є, мої книжки не є збірками, вони є книжками. Я тоді завжди починаю шукати внутрішню архітектуру і внутрішній сюжет. І відповідно виходить так, що це вже така пост-робота над матеріалом, і оцей сюжет ліричний, він вимальовується потім. І приходить таке власне відчуття, що книжка як цілість існує. І от зараз в мене дуже дивне відчуття, бо я цю книжку видала швидше, не дотрималася цих 8 років, тільки 4. І я відчуваю, що я все ще дописую цю книжку, трошки на новому рівні, але я дописую її, і воно все теж мені вкладається в цю картину попередньої цієї дорослості. Але мені дуже важливо було в цей момент наголосити і акцентувати на цьому концепті дорослості. І я рада, що в українському літературному середовищі взагалі оцей культурному навіть просторі цей концепт прийнявся, і ми зараз осмислюємо цей наш досвід часів війни, Майдану і от всього, що з нами відбувалося, як досвід такого різкого дорослішання внутрішнього. Це десь приблизно так можна описати цей процес. Дякую. А якщо є ще питання, you are welcome to ask your questions in English as well. Feel comfortable in any language. We will try to translate both the questions to Ukrainian if needed and the answers to English. So please don't be shy. I have more questions, but... Чи є ще питання до Галини, до Мар'яни? Тоді у мене ще питання до Мар'яни. Відчував, що не будете читати «Бабин Яр» голосами, але не буду оригінальним і запитаю про цю збірку. І мені, власне, цікавий момент перевтілення. Що означає для вас писати голосом іншого? Чи це надавати можливість іншим непочутим колись голосам бути почутими зараз? Чи це ваша така особиста потреба пережити щось тілом, голосом іншого? Чи може й те інше, або взагалі щось інше? І мене цікавить, власне, рівень документальності цієї збірки. Чи ви, я впевнений, що ви вже багато разів відповідали на всі ці питання, але чи ви користувалися документальними матеріалами, коли її писали? Якщо можна запитати це питання. Я, власне, спробую спочатку відповісти на цю першу частину питання і потім. Моя донька мені заборонила відповідати на першу частину питання. Каже, мама, каже, ти починаєш вигадувати. Тому що не можна якби щоразу відповідати на одне те саме питання. Правда, тому що письменник починає інтерпретувати, надінтерпретувати, тобто складається фабула. І якби справжня відповідь полягає в тому, як я вже казала в перших інтерв'ю, що в мене є два досвіди, яких немає в інших людей. Перша річ – це є те, що в мене два рази зупинялося серце. І в мене, очевидно, є якась особлива чутливість, вразливість, я не знаю, як це сказати, до певних речей. Це, знаєте, це як коти відчувають настання землетрусу. Я просто думаю, що в мене є чутливість, просто чутливість, сенсорика, просто інша.
Моя донька бачить на 4 відтінки червоного більше, ніж я, то я розумію, що я певні речі теж можу відчувати більше, ніж інші люди. Друга річ – це, власне, я перекладач. І я звикла вслухатися, власне, в іншість. І для мене було, ну, найбільшою несподіванкою, насправді, книжка «Бабин Яр» в той момент, коли вона мені писалася. Бо я вже теж казала про це, що починалося... Я, до речі, сьогодні читала два вірші, з яких, які передували досвіду книжки «Бабин Яр» Голоса. Почалося, власне, з віршів про Донбас. Якраз Донбас для мене був такий досвід, про який я в той момент дуже багато думала. Я його дуже сильно переживала. Ми з Галею їздили в одну з поїздок з волонтерами. Я кілька разів їздила, ну, в різні... Я 4 роки їздила з волонтерами, хоча це не були такі аж часті поїздки. І коли в якийсь момент просто я відчула, що ці вірші от про Донбас, але там постріли, там йшлося навіть про дуже конкретну річ, про розстріл волонтерів, українських волонтерів і патріотів, їх там розстріляли, як говорять, 18 чоловік. Це було в серпні 2014 року. Мені розповідали про цей епізод людина, яка, ну, яка казала, що серед тих людей загинула близька їй людина. І, ну, для мене це... Я не вимагала там сказати, а скажіть, будь ласка, точно, в якому це місці і так далі, бо я розумію, що це не час для такого пошуку. Тобто, коли закінчиться війна, цих людей має бути згадано поіменно. Але я це дуже сильно пережила, я цей вірш написала, опублікувала, і реакція була така, на Фейсбуці опублікувала, і реакція була така, що от я пишу вірші про Бабин Яр. Тому що якраз мали бути значить, дати 75 років від розстрілу. І я в той момент подумала, що, Господи, це ж насправді однаковий досвід. І насправді люди, які, коли йде війна, то найбільш незахищені цивільні люди. І найбільш безіменні цивільні люди, тому що воїни мають шанс бути похованими з іменами в могилах, які будуть пам'ятатися, які будуть вшановуватися, а цивільне населення фігурує під кодовою назвою багато. Там кілька тисяч, кілька сотень, кілька мільйонів. І в основному ніхто не згадує імен, долю. І власне, мені ці вірші писалися без ніякого знання. Мене воно почало затягувати. Єдина річ, що я насправді, написавши приблизно 20 чи 30 перших текстів, я ще могла зупинитися. І я розуміла, що, в принципі, ці вірші можна публікувати. Я можу тут зупинитися. Але, як, знову ж таки, в мене в сім'ї кажуть, що я просто себе віддала тій книжці. І я писала, доки писалося, останній вірш написався рівно в річницю смерті мого батька. І насправді я вже після того почала читати тексти про Бабин Яр, тому що я про Голокост знала з польських джерел в основному. Тобто для мене Голокост це була історія Європи і Центральної Європи. Про Бабин Яр я знала, може, найменше зі всього, що відбувалося в Україні в ті роки. Ну і, власне, я насправді досі не опублікувала близько 200 віршів. І це вірші, які я собі не... Тобто це я застосувала щодо них цензуру, вони є. Внутрішню цензуру.
вони були або занадто болісні, або вони повторювали, вони були, можливо, занадто нещадні, або вони повторювали тексти, які вже ввійшли в книжку, або я їх боялася з причин суспільної реакції. Тобто я ці вірші є, і вони будуть опубліковані, очевидно, вже після того, як мене не буде. І там є вірші не тільки є, якби, голосами євреїв, там є три вірші голосами ромів. Ну, там воно, я навіть не знаю, як сказати. Одним словом, для мене моя якби історична робота над книжкою полягала в тому, що я дала ці тексти читати людям, які добре знають тему. Дала читати, наприклад, Олексію Зараховичу, дала читати ще кільком людям і просто сказала ті вірші, які не відповідають вашим знанням про реальність, вони в книжку не війдуть. І, в принципі, це був один з критерій відбору текстів. У мене не було начитки перед, у мене з'явилася начитка після. Дякую. Чи у когось з'явилися питання? Я б хотіла подякувати за переклад, бо я бачу коментар. Я б хотіла подякувати, власне, пані Марії і Цибеліан за переклад, бо я зрозуміла, ми з ними ніколи так не перетиналися, але я дуже рада, що ці тексти зазвучали англійською мовою. Тоді ще одне питання. Ви згадали, що ви їздили на схід, і ну, це завжди цікаво, і це завжди травматично. І я, як людина, яка народилася в Луганську, і яка прожила там до 16 років, яка була минулого літа у самому Луганську, я не можу уявити, тобто, я не можу уявити, як вас сприймали там, і це, власне, те, що мене цікавить, хто приходив слухати вас, де ви були, якщо можна запитати. І, тобто, яка була мета поїздки? Що, для чого це було? Я можу розказати трошки про свій досвід, бо ми одну поїздку їздили з Маріаною разом. А поза тим і в Мар'яни, і в мене були кілька різних поїздок в різних програмах, але майже завжди з тими самими волонтерами із Харкова, які мали контакти, і відповідно ми там вже на місці, вони організовували ці події, організовували ці зустрічі. Так от, перший раз це відбувалося ще в 15-му році, тобто це було десь приблизно з різницею в кілька днів, 5 років тому, це ще не було припинення вогню, ну, умовного навіть припинення. І ми проїхалися вздовж усієї лінії фронту чи розмежування Донецькою областю. І це було дуже багато пунктів. Це був і Артемівськ, і Водяне, і шахта Бутівка, і відповідно закінчували ми. Тобто ми закінчували наш маршрут. Це було десь приблизно кілька днів, 10 виступів, як мінімум. І закінчували ми маршрут на березі уже Азовського моря в Урзуфі. І насправді от з цього свого досвіду першої поїздки було дуже небезпечно, і нас відразу попросили переодягнутися в військовий одяг, щоб ми не приваблювали зайвої уваги і по нас спеціально не стріляли. Ми були одягнуті ще й частину дороги в камуфляж, не тільки в камуфляж, але й в бронежилети. І при спеці 30 з чимось градусів бронежилет був дуже важким, і це дуже, якби,
відразу занурювало в цю ситуацію. Зустрічалися ми переважно з військовими спочатку. Мета така була, бо ми їхали з книжками, з волонтерською допомогою, з ліками, з якимись найбільш необхідними речами. І паралельно ми виступали, навіть швидше скажу, не виступали. У нас це не виступи були, ми мали розмови з людьми, які з військовими вздовж цієї в різних частинах, в різних батальйонах вздовж цієї лінії розмежування. І ці розмови були справді дуже великим досвідом. Чому? Бо кожного разу ти опиняєшся в ситуації, от ти приїжджаєш з віршами, які ти пишеш, і ти опиняєшся в ситуації читати ці вірші для людей, які після того відразу можуть піти і загинути. Вони знаходяться в дуже загостреному екзистенційному стані, вони все гостро відчувають, і ти мусиш їм сказати щось таке, на що, ну, що до них буде промовляти. Вони можуть не мати жодного перед тим досвіду поезії. Вони можуть не цікавитися нею, читати останній раз в школі. І саме оці розмови, які кожного разу виникали, я пригадую, я дуже багато віршів відсіювала і читала тільки щось таке, ну, може, найбільш родинне, найбільш, може, ліричне. І були ситуації, коли люди в залі просто, це чоловіки, які воюють, вони просто плакали. І це було таке дивне. Тобто ми виконували там, мені здається, в якийсь момент ми виконували певну психологічну терапевтичну місію. Я би так це окреслила. Це було дуже багато такого дивного, несподіваного досвіду. В одному місці, в машину, в якій їхала я, ледь не влучила міна. І це був дуже дивний момент. Біля Республіки міст. Так, біля Республіки міст. І, власне, і було дуже якихось таких багато речей, які важко описати, і, може, навіть я би не хотіла до певного моменту про них писати нічого художнього, щоб не перебрехати, я їх бережу для відстою до певного часу. Але потім були ще інші поїздки. Ми мали теж виступи, от я вже їздила тоді сама, трохи пізніше ми їздили з виступами такі при цю так звану сіру зону. Тобто це маленькі містечка, населені пункти, які знаходяться одним боком на тому, зовсім на лінії розмежування, де в один магазин можуть ходити і ті військові в різний час тільки. І де, відповідно, була дуже така дивна ситуація в одному місці, де паслося стадо корів. І розказували нам місцеві оці українські військові, що в них є домовленість, що вони ходять корів доїти зранку, а друга сторона ходить доїти цих корів ввечері. Тобто в них є якісь свої домовленості поміж тим, як це. Але поза тим, це рідкісні ситуації, бо дуже часто навпаки було, відчувалося, що в цих місцях, що все дуже напружено, що дуже важко, я навіть не знаю, з дітьми було дуже важко. Я виступала в школах, з дітьми говорити було надзвичайно важко. Я не могла їх розговорити, дуже, дуже складно було вивести їх навіть на рівень такої банального обміну думками. Це все велика травма для них. Тобто дуже часто це різний досвід. Були ще виступи, які організовував Сергій Жадан, зокрема, кілька разів в Артемівську, в Краматорську, ще десь там досить часто ми туди їздили. І це вже, звичайно, були зовсім іншого роду, це фестивалі радше були, і аудиторія там приходила широка, різна. Настрій був інший, вже не було цієї такої напруги і гостроти пережиття, як, може, в цей перший раз, коли ми мали справу, коли ми були зовсім близько до війни. Ну, я, власне, мої поїздки були дуже різні, ну, тобто кожна з них була просто зовсім інша. Але одна з останніх, коли я була на Світлодарській дузі, я поїхала, власне, з книжкою «Бабин Яр голосами». І дуже довго з'ясовувалося, чи можна мені ці вірші читати дітям.
бо вчительки говорили, що, ну, ви розумієте, в нас же ж тут смерть так близько, а ви ще будете оце читати. І я прочитала в одному класі старшокласникам. Спеціально попросила, щоб це були найстарші учні. І в нас була дуже довга розмова, майже 3 години. Про те, що, власне, я кажу, ну, ви відчуваєте, що ви взагалі жертва війни? Тобто, незалежно від того, чи це звільнена територія, чи окупована, мені показували в тій школі спортзал розбомблений, ну, розстріляний, власне, там впав снаряд граду. І казали, що от вчителька, закінчився урок, за 20 хвилин після закінчення уроку ще одні учні вийшли, інші не зайшли, вдарив снаряд, і інакше були би жертви. Просто, коли я перший раз прочитала ці вірші в школі, то потім з кількох школ просто попросили, щоб я поїхала туди з тою книжкою читати, бо вийшло, що діти самі просили, тобто одні до інших дзвонили, бо виявляється, що з ними про війну не говорять, тобто їх оберігають. І їм, ну, для них це був момент такий вияву поваги, чи що. І, до речі, та, про що Галя говорила, мені запам'яталося, власне, що як по-різному сприймали, і що було важливим. Для декого було важливо, що звучать вірші, а для декого було важливо просто, що про них пам'ятають. Ну, що цивільні люди зробили зусилля якесь, і щоб про них подумали не на рівні, чи вони мають хліб, чи мають там консерви, а що. Тобто це дуже часто сприймалося як спосіб сказати, ви для нас дуже важливі, ми вас дуже поважаємо. А одна з речей, яка мене так по-справжньому потрясла, крім інших речей, пов'язаних з війною, це те, що, власне, коли я була на цій Світлодарській дузі, я проїхала разом з, до речі, волонтерами з Харкова і зі Львова, це люди з УКУ, які зараз постійно їздять, власне, до дітей на ці визволені території, мають програми шкільні, ну, мають спеціальні виступи в школах. Діти кілька років просиділи в підвалах, вони розвчилися бігати. І це діти, які не бігають вже кілька років. Тобто, і мене вразило, що діти, що дітям по школі дозволяють бігати сильніше, ніж я звикла, що дозволяють. А вчителька каже, це єдине місце, де вони можуть побігати. І, власне, от коли ти бачиш багатьох дітей, які бігають дуже повільно, які бігають втомлено, це вражає. Це, ну, я не знаю, як це ніби не біль, це ніби не, ну, це ніби не, ти просто бачиш, що дитина біжить, власне, втомлено, вона біжить виснажено. Ми так тяжко переносимо зараз карантин, ми всі обмежені в рухові, а треба розуміти, що люди, власне, в сірій зоні, дуже багато хто діти. Люди, вони сиділи по підвалах по півроку, по півтора року. І там є населені пункти, де, ну, власне, де роблять тимчасові могили, тому що школа на одній території була, а цвинтар на іншій. Тобто, територія, де школа, контролюється нашими військовими, а
цвинтар вже в зоні окупації. І ще одну тільки ще штуку хотіла би про цю війну сказати. Для мене дуже важко усвідомлювати, що це триває стільки часу. Тому що насправді посттравматичний синдром, оці всі емоційні речі, вони дуже складні і вмикаються адаптивні механізми. Я колись читала дуже серйозну статтю психолога, відомого дуже, я зараз не згадаю його ім'я, про те, що якби війна на території, якби гітлерівська окупація потривала би довше, то війна би людей змінила занадто сильно і люди би тяжче поверталися до мирного життя. Я, власне, хочу сказати, що оці 6 років війни, вони даються в знаки набагато більше, ніж ми собі можемо уявити, повірити, оцінити. У мене кілька місяців жила молода жінка з самого Донецька. І був День Незалежності. Вона на той момент вже майже місяць у нас жила вдома. Салют. Вона чує оці звуки салюту. І знаєте, що вона робить? Вона падає коло ліжка на підлогу і накриває руками голову. Чесно кажучи, що б мені не розказала вона до того про себе, в той момент, коли вона впала біля ліжка і накрила руками голову, ну, я зрозуміла про цю окупацію набагато більше, ніж можна вичитати з будь-якого тексту, навіть найчеснішої репортажної журналістики. І це люди, які в тому живуть і які вже дуже багато речей поламано. Тобто, насправді, це мусить бути зусилля цілого суспільства, коли вони зможуть до нас повернутися, щоб вони змогли до нас повернутися по-справжньому. Дякую за ці дуже відкриті відповіді. Ще раз запитую, чи є у когось питання до Мар'яни або до Галини? Я бачу, що пані Оксано... О, зараз чути. Вже чути мене? Так. О, бо я є страшний аналфабет щодо комп'ютерів. Я лише хочу запитати отаке, бо, значить, ясно, що ми покинули Україну 44-го року в березні. Я тоді ще не мала 9 років, але дуже багато пам'ятаю. І про Голокост довідалася в 10, як попала мені книжка, де я тоді вже читала все, що стоїть, рухається або взагалі існує. Я прочитала книжку «Хочу жити». Це на 10 літ дитину, значить, я до неї, та як Мар'яна каже, що вона має різні травми, то оце в мене лишилося на ціле життя. Але справа є в тому, я хотіла запитати одну і другу поетку, чи щодо Бабиного Яру, бо там розстріляли також 2 поетів, Олену Телігу і Ольжича. І, значить, там також інтелігенцію київську розстріляли були, так що німці. Так що і Бабин Яр, і Биковня, і це все інше, то є просто травми на душі кожного, що про це дізнався. І та як пані Мар'яна каже, що має склонність до переживання. Так, як я то зрозуміла. І я хочу знати якраз, ну я вже трошки довідалася, що пані Мар'яна і пані Галя, вони це все дуже переживають. І я хочу знати, як
Як вони з тим щодня дають собі раду? Ну, в Галі цей досвід ближчий, бо вона має чоловіка військового, який був на передовій безпосередньо довгий час. Тобто я, напевно, тобто я думаю, що Галі складніше в тому сенсі, що, що це її родинна історія, а я все-таки, в мене все-таки немає членів сім'ї на тій території окупованій. З моєї сім'ї, з моєї особистої сім'ї ніхто не воював. Тобто в мене не було оцього прокидання вночі з думкою, чи, чи він ще живий. Ну, тобто, власне, в мене не було. І я думаю, що я просто, ну, моя перша поїздка туди, вона була не з цікавості, а з якогось такого, я б сказала, навіть такого, з моральної потреби, просто побачити певні речі на власні очі. І бо я подумала, що в якийсь момент треба буде просто бути свідком. От просто побачити. І я пам'ятаю, коли я їхала машиною з волонтерами, це було зараз. Це було взимку 14-го. Мене вразило завивання собак. Тобто, і, а потім я зрозуміла, що, що насправді це був такий період, коли люди, які втікали, біженці, з переселенці вимушені, вони дуже часто лишали собак, вони не могли собак взяти. Ті собаки дичавили. І от перший рік в тих полях ну, було дуже багато собак. Вони потім погинули на розтяжках. І пам'ятаєш, Галю, як ми були Республіка міст, нам показували двох псів, і нам вони говорили, військові, що, що це прооперовані собаки, що з них там повиймали купу осколків. І що, власне, коти в цьому, ну, це дика природа, котра, оці коти з покинутих будинків, з покинутих обійсть, вони виживають, тому що вони вміють, вони інакше бігають, вони інакше пересуваються. А собаки, вони інакше в просторі існують. І, власне, собаки погинули на розтяжках. І коли була моя наступна поїздка туди, то вже собак не було чути, навіть ніхто не гавкав. Тобто всі собак тримали або в хаті, або на прив'язі, або то були вже такі собаки, які були врятовані. Це, і військовими переважно, або наприклад, там військові брали у тих собак собі, якби опікувалися ними. І часом навіть якісь речі, пов'язані з такими речами, вони вражають більше, ніж долі людей. Ну, тобто не в тому сенсі, що долі людей не важливі. Просто коли ти бачиш собак, які взагалі не гавкають, тому що всі собаки, які гавкали, їх вже нема. Ти просто, ну, це як бачите багато пташок, які не співають, або бджіли, які не гудуть. Тобто відразу реагує тіло на це, як це собака, ну, як це собака просто відкриває рот, ну, беззвучно. Ну, от, і розумієте, і це такі речі, які ніхто не розкаже, якщо ти цього не побачив. Тобто, тому що кожна людина такого типу спогади, вона має інакші зовсім. Хтось пам'ятає зовсім інші речі. А я, власне, от для мене це одна поїздка, яка просто супроводжувалася гавкотом, виттям собак, а друга поїздка, в якій взагалі не було чути жодного звуку такого типу. Це був такий контраст, який мене, ну, потряс просто. Я ще одну штуку, якщо можна, скажу. Власне, про в книзі «Бабин Яр голосами», вертаючись до питання про Бабин Яр, в мене один з віршів, який голос, який мною не придуманий, в тому сенсі, що він не придуманий. Там оце, власне, що Бабин Яр як місто, що там є з 33-го, там є з
37-го, а ті, що 41-го, вони там новенькі. Тобто, і коли я цей вірш писала, це, ну, напевно, там власне, оцей момент того, що Бабин Яр, він був страшним, щонайменше 50 років. Тобто, тому що там були жертви і жертви громадянської війни. Тобто, мається на увазі громадянської війни, коли Муравйов прийшов, тобто, ще з того періоду. Тобто, Бабин Яр – це просто завжди був дуже страшним місцем. І там ці пласти роками, це просто для всіх страшне місце, це страшне місце на тілі Києва. І український сюжет, він в тому дуже важливий, український наратив. І мені дуже важливо теж сказати, що ця дискусія довкола Гржановського, довкола російських грошей, якими намагаються оплатити спільну пам'ять. Це насправді дуже важливі речі. Добре, що ці питання проговорюються, бо не можна про Бабин Яр говорити, як би сказати, поза межами українського наративу, в тому сенсі, що в Бабиному Яру були люди, які опинилися люди, які жили в Києві, але там були і вірмени, і там були і роми, там були українські патріоти, там були всі просто. Я теж додам від себе, зі свого досвіду, чому з такого питання, як з кінця, як це переживається все. Насправді, дійсно, в мене є досвід. Я дуже була щасливою, коли мій чоловік повернувся вже. Він не професійний військовий, він фізик, ядерник. Просто-напросто виник певний момент, коли треба було якби стати на захист, і, відповідно, він пішов добровольцем. Це була така ситуація. Але я розкажу, зайду трохи з іншого боку, не з цього навіть, бо це все дуже, дуже багато, це накладається на якусь попередню історію. От, наприклад, в мене були вірші, які в мене в родині дуже багато репресовано. І якось так я отримала таке з дому, з родини виховання, коли я розуміла, що ця влада радянська, вона не є нашою владою. Так? І постійно, навіть дуже малою, я це відчувала, і я знала ці історії, які були за кадром. І коли, відповідно, я жила в якійсь такій ситуації війни, яка не до кінця завершена, відповідно, осмислення певних травм, певних сюжетів ще з часів, скажімо, Другої світової, вони в мене, воно було таке розтягнуте в часі. І я пригадую, був певний вірш, який я колись писала про хлопчика, розказував мені чоловік розказував ситуацію про те, як він народився вже, коли його батько загинув в Криївці, і, відповідно, він не знав, де він загинув. Він ходив по горах, будучи дуже малим, такий інтимний його спогад, і він шукав цього батька. Він мав надію, що раптом він десь там є, він десь його знайде. І в мене почав писатися вірш, і я не могла його ніяк продовжити. Мені бракувало життєвого якогось матеріалу для нього. Я пригадую, коли виникла така ситуація, уже під час цієї війни виникла ситуація, коли батько дослівно загинув за день до народження дитини, якось мені ці дві ситуації наклалися. Тобто я про що? Про те, що... Я цей вірш знаю на пам'ять, про який ти зараз говориш. Така дивний момент, що певні досвіди, якщо вони до кінця не є осмисленими, мені здається, що вони нам даються повторені. І та ж сама ситуація із з Бабиним Яром, та ж сама ситуація з недоосмисленими тими всіма жертвами, які відповідно за 20-те, тільки за 20-те століття, навіть не копаючи вглиб.
постійно ми на це наштовхуємося. І якось це зміщує. Тут є позитивний момент і негативний. Бо, наприклад, це постійно заставляє тебе рухатися в фарватері, доки якісь травми не проговорені історичні, ти ніби не можеш собі дати свободу і піти в якесь таке вільне творення, абсолютно вільне. Тема тебе чіпляє, тема тебе тримає, і якби ти почуваєш почуття провини, коли ти десь виходиш за рамки цього всього внутрішнього. Але з іншого боку, хтось ж мусить про це говорити, так? І я думаю, що саме от, може, нашому поколінню з Маріанною в літературі і трошки раніше, вісімдесятникам, наприклад, випало оце проговорювати, коли вже з'явилася про це можливість говорити. Бо, наприклад, ті, які після нас вже прийшло, оце покоління, яке після нас, вони вже цим не перейняті. Тобто для них це вже не їхня тема, вони дивляться на неї зовсім по-інакшому. Так що, напевно, я можу довго про це говорити, але, може, частково я якось відповіла. Не всі, тому що Оленка Герасим'юк, тобто є автори, для яких це дуже важлива тема. Так, але це вже знову ж в контексті сучасного досвіду. Тобто ця війна актуалізує те, що в нас є недоосмисленим. І як то не дивно, я коли готувала таку доповідь для шведів про українську літературу і війну, я зрозуміла, що в українському цьому літературному досвіді нашої війни, нашої, власне, в якій ми проговорили цей досвід нас як потерпілих у війні, нас як людей, які в цій війні брали участь в якійсь із війн, дуже мало, майже нема. В цьому каноні лише окремі автори, і цього наративу не існує, якби. Він тільки зараз з'являється, і це великий пласт літератури. От, зокрема, з таких творів я згадаю Тамару Горіха-Зерня «Доця», одна з таких дуже важливих книжок про цей досвід. І таких книжок я була здивована, але це близько 300 позицій за останній час. Це і документальні свідчення, це і якісь публіцистичні матеріали, і, відповідно, якесь письменницьке осмислення. Цього дуже багато, але воно в дуже такому сирому, навіть не то, що сирому, воно в дуже живому вигляді. Так що якщо можна тут вскочити із питанням із наших слухачів на Facebook, то якраз до тої теми Валерій Полковський ставить питання: травматизм української нації, хто з інших сучасних українських поетів заторкає цю проблематику? З мого досвіду, з поезії, зокрема, якщо не йти навіть глибше, я знаю, що є дуже добра книжка цього про травматизм, є і в Марії Матіос, і Солодка Даруся, це з таких відоміших, і в Василя Герасим'юка дуже розроблена ця тема упівська, власне, цього травматизму. Дуже зараз готується дуже цікавий проект, я знаю, записує одна моя товаришка з Івано-Франківська, голоси людей, які пройшли через табори, які вижили з Західної України, це історія УПА така своєрідна, тобто це теж цей момент. Знаю, що була ціла книжка прози Кортяка, де є новели на цю тематику. Це насправді багато дуже літератури. Я сказала лише окремі імена, але різні аспекти цього травматизму є, і він над нами... Він десь над нами так висить, ми його мусимо, ми з ним мусимо жити. Тобто це такий, з одного боку, недавно мене запитували, десь рік тому мене запитали чехи, а чого ви настільки заангажовані в цей історичний процес? А тому що, якщо я є свідком, і я маю якийсь матеріал, який в мене є, і ніхто про нього не говорив, я відчуваю свою відповідальність як митець, про нього говорити як митець. І, відповідно, звідси виникає така, власне, така заангажованість цією історичною проблематикою. І вона виникає навіть, що цікаво, навіть у жанрах розважальної літератури, таких, які балансують десь на межі там розважальної прози, це і, наприклад, «Століття Якова» Володимира Лиса. Там теж оця одна з тем історичних, вона там зринає.
Якщо можна, я б хотіла додати. В першу чергу я дуже хочу подякувати організаторам. Ви для мене обидві, на жаль, невідомі перед тим. Ви мене абсолютно, я є захоплена вами і вашими віршами, вашою творчістю, вашою громадянською поставою. Я добре знаю вісімдесятників і шістдесятників, а власне цю літературу я ще не мала нагоди розпустити. Буду вас слухати на YouTube, щоб записати ті вірші, бо не маю жодної вашої книжки. Я хочу вам сказати, живучи в Америці, мені страшенно цікаво подивитися, як Україна сьогодні не то що говорить, а кричить. І кричить дуже голосно, і кричить дуже розсудливо, цікаво за свою історію. Коли ви читали свої вірші, я собі пригадала один концерт, на якому я була в Вашингтоні. Там виступали роми, які приїхали з Македонії. І останній, я перепрошую, я дуже хвилююся, коли я про це говорю. Остання пісня македонки, яка прозвучала, це вона стала така велика людина, яка усиновила 40 своїх маленьких ром, тому що вони не мали родичів. І вона залишила на себе шаль, і 20 хвилин до музики лише плакала на сцені. Ревіла, так скажу. І ви знаєте, я рада, що Україна не плаче, а говорить. І говорить голосно і цікаво тепер. І я вам дуже дякую, буду шукати ваших книжок. Я теж дуже дякую. Я хочу тільки ще, якщо можна так, власне, сказати, що мені здається, що в нас було кілька таких невидимих поколінь. І в нас ці невидимі покоління і невидимі поети, вони залишаються. І зараз в нас ситуація з невидимістю авторів, вона насправді досить трагічна. Повірте, що далеко, ну, далеко не так добре все виглядає, якщо бути в Україні. І ті голоси, які, можливо, більше чутні десь в світі, вони тут в Україні не завжди почуті. Я недавно на цю тему публічно висловилася, власне, про наших невидимих поетів, які намагаються говорити важливі речі. І Галя згадує про Василя Герасим'юка, який є генієм, який є вчителем для покоління, наприклад, нашого з Галею. Якщо спитати пересічного студента філології, чи він знає Василя Герасим'юка, дуже багато хто не буде знати. Тому що в нас немає майданчиків для таких людей, як Василь Герасим'юк, де вони би могли бути почутими, ну, десятками тисяч людей. В нас є кілька майданчиків, які є нішовими. Це є громадське радіо, це є кілька сайтів, це є фестивалі великі і так далі. Але насправді найважливіші речі, вони до широкого загалу дуже часто не пробиваються. От тому, власне, оця Україна, яка кричить назовні, вона є досить мовчущою в своєму просторі. Я не буду там далеко заходити в абстракції, але в моєму рідному місті Жовкві, якщо спитати вчителя в школі, чи він може назвати сучасних поетів, буде названо 3-4 імені і не більше.
І, ну, тобто, можливо, це з поезією всюди так є, але насправді це я можу порівнювати з якимись щасливими країнами в тому сенсі. І в Україні в тому з тим не найкраще. І в нас зараз теж якби це окрема робота, окрема необхідність робити це, власне, щоб були почуті не тільки ті, хто вміє трохи якби себе, як казав Калинець, бути імпресаріо, себе самого бути імпресаріо поета, власне. Треба, власне, окрема робота це, щоб бути імпресаріо тих людей, які самі за себе або не можуть, або не хочуть боротися в публічному просторі. Бо вони, власне, говорять дуже важливі речі, але, наприклад, ті речі, які я чула від Герасим'юка, я їх чула від нього. Я не знаю, може Галя мене виправить, але я за останні 5 років я не бачила жодного інтерв'ю з Василем Герасим'юком. Я бачила властиво на інтернеті було. І ви знаєте, я вам щось скажу, я дуже рада, що ви згадали Герасим'юка, і що ви його так, що він є вашим учителем. А я щодня якось думаю про його вірш «До світні душі», і його дуже важко перекласти на англійську мову. Тому що як ти скажеш, як звіра гладиш проти шерсті, оцей покіс, оцей поліг, де жоден хрестик не вишитий для губ твоїх. Або невже ти косиш на чужому спиною, вчувши вила з тьми? Якщо й вертатимеш додому, невже співатимеш псами? Він є прекрасний, і ви є прекрасні. Ви йдете далі, і ви творите. І це є... Він живе, якщо він не є на прямому ефірі, він живе і через вас, і через людей, які дуже люблять його твори, як Ірина Рука, як Костенко і інших. Так що я направду щиро дякую за ваш виступ сьогодні. І мені страшно приємно зустрітися з вами, принаймні на ефірі. Дякую. Дякую. Я теж все. Добре, тоді вже у нас 3 година, майже 3 в Україні, майже 10, так? Тоді ми закінчимо, маємо закінчувати. Я хочу нагадати, що наступного тижня у нас о тій самій годині, о 8 за Україною, о 1 за Торонто, будуть Остап Сливинський та Оксана Луцишина. Будь ласка, приходьте, під'єднуйтесь, дивіться через Facebook, Zoom, як вам зручно. Я дуже вдячний Галині та Мар'яні за те, що вони погодилися виступити сьогодні, за цю розмову, за відповіді, за відвертість. І побачимось наступного тижня. Всього дякую дуже. До побачення. До побачення.